О 10-й годині 120 працівників колишнього радгоспу зібралися на першому поверсі облдержадміністрації. Голова товариства покупців радгоспу «Тернопільський» Леонід Іванюк розповів, з якими вимогами прийшли. 600 тисяч гектарів під Міністерством освіти знаходиться такої землі, але вона не була на стадії приватизації, не була почати розпаювання. А ми були на стадії приватизації. І нам зірвали цю приватизацію. От по цій причині ми зараз звертаємося, щоб нам дали хоча б по 10 сотих в рахунок того, що нам не дали по 2 гектари в період приватизації. 77-річна працівниця колишнього радгоспу Ганна Соколовська каже, працювала в товаристві дояркою 22 роки. Також там працювали її брат і мати. Мій брат пропрацював 53 роки. Моя мама там залишила від перед Цимгалу до Чагарів 6 гектарів було нашої землі. І не можемо ми того. А є ще такі, що не має значення, чи мали землю, чи не мали, але вони пропрацювали. От є, що я хочу наголосити, чи він мав землю тут, чи ні, він має мати однакові права. Він має мати пай і все. Об 11-й годині люди зустрілися з заступником голови облдержадміністрації Ігорем Гайдуком. Також на зустріч приїхали начальник відділу землеустрою обласного держгеокадастру Зіновій Безкоровайний та представник юридичного відділу Тернопільського національного економічного університету Володимир Фрончко. Якщо за рахунок тих земель хтось бажає отримати земельні ділянки, то потрібна згода користувача цієї земельної ділянки. Університет не вправі давати таку згоду, згідно діючого законодавства, без погодження Міністерства освіти. Якщо буде погодження Міністерства освіти і буде розпочата процедура припинення права користування цією ділянкою, тоді будуть прийняті відповідні рішення про припинення права і повернення цієї землі в землезапасу державної власності. Після цього, враховуючи останні зміни в законодавстві, ці землі державні, оскільки на території міста утворена територіальна громада, підлягають передачі територіальній громаді. Але на сьогоднішній день навіть згоди Міністерства освіти немає. Наскільки мені відомо, зупинилося на останній нараді, були представники Міністерства освіти, Кабінету міністрів, Держгеокадастру Київського, університету і обласної адміністрації, в тому числі ініціативна група, намітили шляхи вирішення. Це було в квітні минулого року. Далі це питання не зрушилося. Якщо будуть відповідні документи і до нас поступить заява за згодою Міністерства освіти від землекористувача про припинення права користування, ми це зробимо, переведемо в державну власність. І ви кажете, що університет користується землями і всім, віддали в оренду, а решта пустує. Чому? То 90 гектарів саду пустує, а віддати людям 46 гектарів каплі гори, і ви не можете. Університет, позиція не міняється, вона була, яка і лишається. Ми дали згоду на таке відчуження. Справді наголошує представник геокадастру, для того, щоб відчужити цю землю, нашої згоди недостатньо. Потрібне погодження саме цієї відчуження саме власником землі. В даному випадку це Міністерство освіти. Заступник голови облдержадміністрації Ігор Гайдук розповів, що робитимуть зі зверненням товариства покупців радгоспу «Тернопільський». Адміністрації були надіслані цього року листи на Кабінет міністрів, на Міністерство освіти і в Офіс президента. Запити були надіслані щодо можливості виділення даної земельної ділянки, даних двох земельних ділянок. І сьогодні ми ще раз звернемося до Держгеокадастру, щоб отримати пропозицію від них, які ділянки, в якій площі можна було би запропонувати людям для вирішення цього конфлікту. Тобто отримуємо відповідь від Держгеокадастру, створюємо робочу групу, і на робочій групі разом з представниками радгоспу вирішуємо, що ми далі робимо. За словами голови товариства покупців радгоспу «Тернопільський» Леоніда Іванюка, якщо представники облдержадміністрації не задовільнять їхні вимоги, люди перекриватимуть дороги в Тернополі. Богдана Сарабун, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.